Проти Юлії Тимошенко. Саме тоді ми проковтнули, що посадили безневинну жінку, матір, дочку, лідера партії. Після того влада не церемонилась. Вона посадила Юрія Луценка. Це був терор проти іншого лідера. І ми знову проковтнули. Ми не стали на спротив. Ми не змогли їх захистити. А далі терор проти свободівців, тризубівців, хлопців-патріотів. А далі інформаційний терор проти всього народу. Хіба не терор прийняття закону про засади державної мовної політики в Україні? Це є інформаційний терор. Приниження всього українського. Існування в інформаційному просторі переважаючої більшості засобів масової інформації російськомовних. Це книги, це друковані засоби масової інформації, це телебачення. Надалі влада прийшла до всезагального, всеохоплюючого терору проти свого народу. Надалі пішли далі. Терор проти майданівців, це побиття студентів, це спроба зачистки Майдану. Все це речі одного порядку. Все це речі, коли влада воює проти власних людей. Влада знаходиться тут тимчасово. Це люди не належать цій владі. Вони чужі для влади, і влада чужа для них. Товариство, побиття, звірячі кроваве побиття Тетяни Чорновол, спалення автівок активістів, побиття і переслідування самих активістів. За це, за словами Юлії Тимошенко, будуть нести персональну відповідальність саме Янукович. Він несе персональну відповідальність. Побили жінку? Можливо, на цьому вони зупиняться? Та ні. Сьогодні складаються списки компроматів на донецьких журналістів. На журналістів, які несуть правду до людей. На журналістів, які несуть для вас, для нас інформацію. Як сказав Христос, пізнайте правду, і правда звільнить вас. Так, воюючи проти журналістів, влада не хоче, щоб ми пізнавали правду, щоб ми звільнилися від пут рабства, від пут безнадії, від розчарування. Влада хоче, щоб ми були пасивними. Але я глибоко переконаний в тому, що сьогодні Майдан самоорганізовується. Майдан сьогодні проводить правозахист, самозахист. І через Майдан ми переможемо цю окупаційну антиукраїнську владу. Слава Україні! Героям слава!